Будь-яке Різдво або просто свято – це трохи казка. Але свято не може бути без пісні. А тому разом із концертами від українського гурту «Men Sound» свята, так би мовити, продовжуються і далі. Шість чудових чоловічих голосів привітають своїх шанувальників колядками з різних країн світу та іншими різдвяними хітами. «Men Sound» – український вокальний бренд, який знаменитий своїм фірмовим акапельним звучанням на весь світ. 5 років тому вокальний оркестр «Men Sound» відзначив 20-річчя грандіозним туром по Україні. Золотий фонд величезного репертуару вокалістів, аранжування кращої музики в різних стилях і жанрах – від Баха до Стіві Вандера, від українських народних пісень до джазових стандартів. Вокальний колектив виступив більш ніж на 70 фестивалях світу. Кожен з 10 альбомів «Men Sound» був номінований на Всесвітній акапельний Оскар «Contemporary Acapella Recording Awards». Отже, 4 міста України мають можливість незабаром відвідати неймовірний концерт унікального гурту «Men Sound». 16 січня – Київ, Національна музична академія. 17 січня – Львівська філармонія. 19 січня – Черкаська філармонія. А 22 січня – Житомирська філармонія. Вже вкотре «Men Sound» розпочинає ювілейний рік з різдвяного туру, з різдвяних концертів. Приходьте до нас. Ми вас чекаємо. Гарний настрій гарантовано. Ано.